мене рідний дім. Херсон – це моя родина. Херсон – це для мене перші кроки до школи, перше робоче місце, вища освіта і мрії про майбутнє нашої держави. Херсон для мене – це справжнє і велике кохання на все життя. Це вірні друзі, це улюблена робота. Херсон для мене – це українське місто вільних та щасливих людей. Що для мене Херсон? Херсон – кавунево-борщевий таврійський зелений край. Херсон. Херсон – це моє життя. Херсон – це мій рідний дім, моя рідна земля. 244-ту річницю місто Херсон зустрічає як місто Героя. І нам приємно, не будучи навіть корінними херсонцями. Тому що це дійсно моє рідне місто. До мене створилася сім'я, до мене народився син Рома, де я провела свою юність із рідними, де я досягла чогось, як жінка, як мама, як керівниця. І це дуже приємно. Я маю надію, що 245-ту річницю ми зустрінемо зі своїми колективами, зі своїми друзями, з рідними, близькими. Маю надію, що у нас жовто-блакитний прапор буде розвиватися біля бібліотеки так майоріти, щоб його бачили зі святом, рідним місто. Херсон – місто, в якому я народився. Херсон – місто, яке дало мені в цьому житті все. Херсон, я тебе обожнюю. Що для мене Херсон? Це українське місто над Дніпром залите сонцем. Це місто, в яке я хочу повернутись. Це місто, яке мені подарувало неймовірні зустрічі з талановитими людьми. Віктором Кіселем, Шаповаленко Віталієм, Харісом Ширінським, Валерієм Другальовим, Михайлом Варгуном, Олександром Величко та багатьма-багатьма іншими. Це місто, в якому я була щаслива від щоденних зустрічей із моїми мудрими колегами та завзятими студентами коледжу культури та мистецтв. А сьогодні Херсон – це джерело моєї надії, моєї сили, віри в те, що ми переможемо. Ми любимо тебе, наш Херсон. Що для мене Херсон? Херсон – це моя душа, а сьогодні – це мій біль, як і багатьох із нас. Але ми знаємо, що біль проходить, біль лікується. Наш Херсон буде розквітати. Це в майбутньому творче місто талановитих людей, квітуче. Херсон – це українське місто. Херсон – це душа Півдня. Херсон – це моя душа. Херсон – це батьківщина. Херсон – це Україна. Я хочу привітати рідне місто Херсон зі святом. На жаль, ми в твій день народження сьогодні не разом. Але ми обов'язково приїдемо і обов'язково влаштуємо грандіозне свято. Тож чекай нас, Херсон, зі святом тебе. Мій Херсон. В ньому жили, працювали і знайшли свій спокій мої батьки. В цьому місці народилася моя донька, отримала освіту. Це місто надихало мене, надихає і буде надихати на творчість. Бо воно неймовірно поетичне, воно неймовірно героїчне. Все, що ми сьогодні робимо для нашого міста, в якому б куточки країни мені б не були, ми все це робимо для того, щоб наблизити нашу перемогу. І я абсолютно впевнена, що наші Збройні Сили України, наші воїни-захисники витіснять цю погонь з нашого Херсона. І ми відсвяткуємо наше свято. І у нас буде не один день для радощів. А сьогодні ми багато працюємо. Ми обіймаємо кожного, кого тільки чуємо, що він з Херсона і Херсонщини. Ми всі сильні. Ми разом. Ми переможемо. Слава Збройним Силам України. Слава Україні. Героям слава. Слава незламному Херсону. Шановні, дорогі, любі мої херсонці, щиросердно вітаю вас усіх з нашим святом. Зі святом Дня міста, з Днем народження. Це свято єднання, це свято великої дружньої родини. У цей день ми згадуємо кожен про те,
де ми народилися, де ми живемо, що ми робимо, як ми діємо, наші вулички згадуємо, наші сквери, які дуже-дуже болять кожному нашому серці. І всім тим, хто в Херсоні, і всім тим, хто виїхав і зараз розкидані по всьому світу. І саме сьогодні я хочу подякувати кожному, хто знаходиться в окупованому Херсоні, хто знаходиться за межами міста, за кордоном, за той дух, за силу патріотизму, який проукраїнський дух ми тримаємо разом. І в цьому році наше славне місто Херсон стало містом-героєм, нескореним містом, яке до сих пір тримає український прапор. І, любі мої, дорогі, неймовірно хочеться додому. І знаю, як кожен з вас бажає повернутися до рідної оселі і бути разом з родинами. І святкувати, як завжди, у нас це свято. Разом, гучно, з посмішкою на вустах. І обов'язково, я вам обіцяю, ми будемо святкувати день народження нашого міста в наступному році разом. І разом з усіма тими, хто прихистив нас кожного, хто змушений був тікати від війни. Запросимо усіх, хто причетний, хто відстоював наш проукраїнський дух, хто захищав, хто боронив, хто підтримував, хто підставив міцне плече. І будемо святкувати гучно. Тому вітаю усіх, дякую кожному волонтеру, громадському активісту, небайдужому, простому, кожному, хто доторкнувся душею і тілом до нашої перемоги, до нашої незламності сили. Вітаю, любі, з днем народження! Тримаємося разом до перемоги! У нас ще буде привід відсвяткувати! Слава Україні і героям слава!